Вранці в селі Холмовка Бахчисарайського району російські силовики влаштували трус у будинку кримсько-татарського активіста Нарімана Мамедімінова. Після цього чоловіка забрали на допит в управління ФСБ Росії в Сімферополі. За інформацією громадської організації «Кримська солідарність», позаду року Нарімана вже проводили обшуки, а згодом і оштрафували. Це після того, як він знімав обшуки в інших кримських татар. Як розповіла дружина Нарімана Мамедімінова, чоловіка звинувачують у пропаганді та закликах до тероризму. За її словами, це через відео, яке він публікував у YouTube у 2014 році. А як проходив обиск? Можете розказати вкратце? Что говорили? Сломанной дверью, как всегда, все грубо очень, да. В грубой форме, матом. Мы же пока там этот собирались, одевались, а да, в это время они кричали матом так, что слышно было аж у нас в спальне, хотя нас зовут, мы иногда не слышим. И этот, выломали дверь, пока мы думали хоть одеться, там нереально было даже одеться за эти там 2 секунды. И они сразу начали ломать дверь. А так выломали дверь, зашли, как всегда, на пол, наручники.